І почнемо ми цю інформаційну годину з ситуації в нашому небі. Долучаємо Юрія Гната, речника командування повітряних сил. Пане Юрію, мої вам вітання, дякую, що долучилися. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Юрію, хочу з вами обговорити обстріл України, який був напередодні, коли до нас завітали кілька делегацій з африканських країн і не лише. Тоді повітряні сили заявили про те, що, здається, 6 балістичних ракет було використано під час цієї масованої атаки. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь підрахунок, що залишається в Росії, ну, по балістиці, я маю на увазі, так? І як от з комплектуючими в них зараз ситуація? Так? Тому що ви раніше говорили, що попри складнощі, так, Росія продовжує їхнє виробництво за рахунок постачань запчастин з країн Заходу. Знаєте, питання зараз актуальне, дуже, ну, виплило так, тому що вище керівництво держави озвучує ці речі. Ну, я це говорив з самого початку, коли Росія почала атакувати, не лише я, багато теж було спікерів, які казали про те, що Росія буде продовжувати і має можливість продовжувати виготовляти цю смертоносну зброю, я маю на увазі високоточні далекобійні ракети, які можуть діставати далеко всередину країни. Це ще з весни минулого року ця тема була на слуху, тому що ми бачили, всі почали рахувати арсенал ракет і тих, саме тих ракет, які можуть тероризувати наші тили. І, в принципі, з того часу змінилось лише те, дійсно, що Росія використала великий арсенал восени та взимку і продовжує зараз це виробництво уже в умовах, ну, фактично, який зараз 11-й пакет санкцій, здається, так, якщо я не помиляюсь, продовжує їх виготовляти. Здавалося б, вже після 3-го, 4-го пакету санкцій можна було би це, ну, якось призупинити виробництво, чи бодай вплинути на це. Але Росія, використовуючи з перших днів війни весь цей великий арсенал з різних сторін, саме масованих обстрілів, масований – це коли зі всіх сторін усім обстрілюють. Росія мала таку можливість. І восени ми бачили літні ракети взимку, осінні ракети, і зараз бачимо весняні ракети, маю на увазі, з бірками, з датою виробництва, а деякі навіть і без бірок. Тобто не встигають навіть просто фломастером підписують, коли їх виготовили. От, власне, такі, те, що має, це контрабанда, це постачання з країн, які симпатизують Росії, тобто які є дружніми для неї, чи принаймні так допомагають. От, власне, це ми і маємо. І, пане Юрію, на секундочку, перепрошую, перерву. Тут у Харківщині з'явилася інформація на мапі повітряних тривог, що оголошено так небезпеку. Харківська область до Донецької, вона додається, Донеччина була оголошена раніше, повітряна тривога. Ну, і нагадаю, Луганщина і Крим також от постійно в нас червоні, поки що. До часу звільнення їх українськими військами. Перепрошую, пане Юрій, повертаємось до вас. Так, скажіть, будь ласка, чи є інформація, які комплектуючі найчастіше є в дефіциті для Росії, і які їй вдається от через країн так званих партнерів її добувати? Ну, все, що може вигодити сама, це там вибухівка, фюзеляж, ракетний двигун, це все Росії під силу. Росія сьогодні є виробником технологічних таких речей, як літаки, гелікоптери, які, до речі, вчора збили К-52. Так, то Росія може їх виготовляти, і навіть літаки сьогодні є, виготовляє на експорт тим таки дружнім країнам, як Іран, і хоче теж отримати від Росії винищувач. Власне, винищувач і ракета – це високотехнологічні речі, там потребується, власне, ті технологічна продукція, така як напівпровідники, чіпи, процесори. Це те, що Росія, зрештою, не може виготовляти. Це товари, які потрібні не лише для військової галузі, але й для цивільної галузі. Я вже не раз на цьому наголошую і давно наголошував. Нафтодобувна галузь – це теж технологічна річ. Якщо за Росію припинити поставки і цього обладнання, щоб вона не мала чим фінансувати свою війну.
Україну. Це надзвичайно серйозні речі, економічні санкції, як для товарів військового, так і цивільного призначення. Потрібно контролювати саме контроль цих санкцій і недопущення їх порушення, заставить Росію зрештою відмовитися від своїх дій. Ну і взагалі щодо використання балістики і протидії з нашого боку, от скажіть, будь ласка, вже ж от за цей час, з якого в нас з'явилися комплекси санкцій, Петріот, а вже неодноразово ми збиваємо ці ракети. От знаєте, тут от чисто таке питання особистого людського характеру. От як зараз для хлопців вже, чи стало це буденністю збивати такі раніше рідкісні для нас ракети? Наскільки це, чи продовжує бути це складним питанням? Ну, власне, скажу так, що хлопці дуже раді працювати на тій техніці, ну, тому що техніка західна. Ну, ми говоримо зараз про Петріот, тут безумовно, тут нема чого там приховувати. Ми розуміємо, що саме збиває аеробалістичні ракети «Кинджал», так, і інші балістики, які летять по, власне, по тому чи іншому регіону. Ну, те, що хлопці щасливі працювати на цьому комплексі, це очевидно. Особисто так з ними спілкувався. Ми робили декілька відео, ви, мабуть, показували у себе в сюжетах цих, ті рідкісні кадри перших, власне, вражень в Україні. Ну, вчора цей день, дійсно, такий, як і, до речі, вчора 16-те було, так, 6 кінжалів. І місяць тому рівно, 16-го числа, теж було 6 кінжалів. Тобто місяць тому збивали хлопці те ж саме. Комплекс працює в автоматичному режимі. Фактично, тільки так можна знищити ракету, яка летить по балістичній траєкторії із такою величезною швидкістю. Особисто бачив от на системах, там Міраж планшет, видно, як воно з'являється буквально миттєво в повітряному просторі, і як система, ну, відпрацьовує по ньому. Ну, дійсно, це хороша техніка, якої треба більше, якою треба перекривати, ну, фактично по всій Україні ті напрямки загрозливі, і дочекатися вже тих обіцяних самті, які, сподіваюсь, не гірше будуть працювати, ніж система Петріот. А, пане Юрію, от коротенько, якщо можете, от чи ведеться лік вже збитих аеробалістичних ракет? Скільки їх? Ну, звичайно, дивіться, 6 плюс 6. 12, ну і 13-та була 1-4 травня. Тому вже аерошкінжалів вже 13. Ну, плюс балістичних вже теж було 10, мабуть, теж десь до 20, якщо я не помиляюсь. От з приводу питання безпілотників, так, це теж невід'ємна частина атак з боку Російської Федерації. І ви говорили напередодні, здається, теж в телемарафоні, про те, що Україна у нас збільшує виробництво ударних безпілотників. От наскільки складно для нас рухається цей момент? І якщо є складнощі, то в чому вони? Власне, я говорив те, що вже говорили інші, так, ну, немає даних, хто де і як виготовляє наші ударні БПЛА, тому що оборонпром, мабуть, робить усе можливе, щоб нарощувати цей процес, бо за цим майбутнє. І, як то кажуть, клин клином вишибає, так, ми повинні нарощувати ті ж самі ударні БПЛА, як Росія, які Росія отримує від Ірану і тероризує нашу країну. Тому я думаю, що і наші західні партнери будуть допомагати, і вони вже не раз поставляли нам БПЛА, про це оголошили публічно, ті ж самі Switchblade, так далі. Ну, ми нам потрібно теж, бачимо, що це, здавалося б, відносно дешева зброя, але її ефективність довела вже те, що і виснажується ППО противника, і вони таки досягають цілей, тому треба в цьому плані нарощувати. Дякую. Дякую, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.